Всім хей-йо, з вами Black Fox, і сьогодні ми проходимо Roblox Zombie Uprising. І зразу з вас лайки, коментарі, як говориться, мені приємно, вам не важко. Так, по-моєму, ми зразу в боса граємо. Якщо зараз в боса, да, в бос. Вас лайк 100%. Тому що так зразу зайти і вже бос, це вже еліта. О. Так. А не АВП прокачено, так що не вб'є мене ніхто. Що це за штуки? Так, вбиваємо боса. Так, все, пішли. Я маю СВД. За затримку сорі трошечки. Ну так вийшло. Як вообще зомби стрибати? Мудрі зомби. Що не скажеш? Ух. Та не ай. Нормально. О, давай, давай. Я теж вб'ю. Silver bullet. Ай. Криса. Не люблю таких. О, ти шо? Це шова. А, Макс Эмо. Ай, ох, нифига собі.
що собі їх тут понавалювалось. Так, стоп. Секунду. Чуть. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Їду, серйозно. Да уж, невезуче є. А, ну я можу ще раз купити. Я куплю. Так. Ну, і що там? Томпсон. Ну це поліпше, чим бігу. Ще 10 поінтів. Так, ранку. У мене є 1000 поінтів. Нічого собі Томпсон бавить. Ой! А, типа ще ліпший Томпсон. Страйкер. Ох. Пів. Нормально, так нормально. Не, ну вообще класно. Чувак, спас. Хедшот. Так, все вроде идеально. А ну, цей страйкер в имба. Надіюсь, повезе. Нужно якусь снайперку, якусь СВД. Та ну... Ні, ну це якесь іздівательство. Скільки їх тут? О, це мені треба. Так. А, не вистачає чуть-чуть. Хедшот, хедшот. Є. Ах ти ж. Чуть не вмер за тебе. Так. Де мій аук? О,
вже мають настільки добрі зброї, що їм вже не потрібно нічого. Та береш. Мені потрібно зараз. Ах ти. Давайте снайпер. Ні, ну. Зомбі мною не інтересуються, коротше. Так, ще потрібно 40. Я поки не получу снайперки, я не успокоюся. Оце було стрьомно. Типа фамас.
нас великим магазином. Ну, блін, ну такое. Я кажу, я вибачаюсь чуть-чуть за ну, то, що я так захрипший. Так, 730, а нам потрібно 750. Так, о, давай, о, все, тут можно взяти, є, бой. Ну, нарешті щось хороше випало. Все, я думаю, більше не буду купляти цієї штуки. А то просто, мені здається, в мене вже пушка. Ну, хто йде? А, вже бос, коротше. Пауза. Є. Так, тут аптечка. А, за 4000. Да. Це якась дуже жорстка снайперка. 178 патрулів. За 3000 це. Оце потрібно, на всякий випадок. Ну, 5, 3, 2, 1. Це що за скеліс? Черепок перемотував і стало нову. Капець! Вбиває просто абсолютно всіх з одного удару вже. Тихо. П'ятий. Ой-ой-ой. Одного удару. Ні, ну це взагалі якась жорстка зброя. Стійки! Та ви чу? Ой-ой-ой. Ой. Проблема. Капець, оце зносить скелетон. Так, чекай, я поможу, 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 поможу. Ой-ой-ой. Так, помагаємо. Давай, чекай, я тебе похилю. Та, блін. Чувак, поможи. Чувак, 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 помагай. Та помагай. Та поможи. Та поможи. Поможи. Та хто поможе? Поможи. Поможи, поможи, поможи. Поможи, я зараз вмру. Поможи, поможи. Поможи.
Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Black Fox. Всім удачі, всім пока.